Привіт, друзі! Сьогодні у нас The 30th of May 2021. Сьогодні 30 травня 2021 року. І сьогодні продовжуємо, закінчуємо, тобто читати вступ до книжки Крега Райта «The Hidden Habits of Genius». Саме тут ми дізнаємося про те, які потрібні нам якості, які нам потрібні звички, habits, для того, щоб стати генієм за визначенням цього ось письменника і професора одночасно. Ось. Це останній раз, коли я присвячую йому урок. Ось, і окрім того, буду робити літню паузу, в якій не кожного дня буду викладати якісь нові матеріали, а буду робити начитку якихось художніх книжок час від часу, можливо, також якихось адаптованих книжок. Якщо у вас є якісь бажання, чи ви хочете якусь книжку прочитати або дізнатися про неї, пишіть, і я зроблю до неї відео. Отже, «But what are they?» Але що ж є вони? Тобто, які є оці habits? Він має на увазі they, це є habits, ці звички. Ось, звертаємо увагу, англійською ми питаємо what are they? Тобто, не які, which, а what. Which ми вживаємо, коли є вибір, і які саме, оце от which. А what – це що або які. What are they? Які є вони, оці звички? Here is a preview that summarizes the principal focus of each chapter in this book. Тут є один попередній огляд. Preview, view, погляд, огляд, попередній. That summarizes, який узагальнює the principal focus, який підсумовує principal focus, головний фокус, головний акцент of each chapter in this book, кожного розділу цієї книжки. Тобто перший розділ, chapter 1, присвячений work ethic, робочій етиці. Знаєте, я вам розповідала, що мене та книжка зацікавила, що я вирішила придбати аудіоверсію, і коли йду гуляти з собачкою своєю, я слухаю, дуже цікаво, надзвичайно цікава книжка, я не могла зупинитися, хотілося дослухати до кінця. До речі, це також гарна можливість вивчати англійську. Якщо у вас рівень англійської ще не дуже хороший, то тоді спочатку читайте книжку, ось перекладайте, щоб ви все розуміли, а тоді ще окремим бонусом слухайте. Тоді до вас іде мова по всіх каналах через зорову, ось через зір і через слух ще й додатково. Якщо ваша англійська досить хороша, вже на досить високому рівні, тоді можете тільки слухати або тільки читати, в залежності, що ви хочете покращити. Ну, отже, робоча етика, до чого я хотіла. Він в цьому розділі розглядає співвідношення таланту і роботи, чи обов'язковий талант для того, щоб стати генієм, чи обов'язкова робота для того, щоб стати генієм. І, значить, він каже, що талант, в принципі, не обов'язковий, але робота обов'язкова. І, звичайно, важливий робоча етика, тобто, ну так, вплив, коли вплив іде оточуючий на нас, ось, як ми до цього ставимося, чи ми свій талант занедбуємо, чи ми його плекаємо і працюємо над ним, і тоді ми до чогось добиваємося. Але, звичайно, якщо у вас є талант, то з талантом досягнути чогось легше. Але це залежить не тільки від таланту, не тільки від роботи, але ще від зовнішніх обставин, різних інших елементів, таких як гроші. Він, наприклад, каже, що таланту дуже допомагають гроші, що свого часу Хемінгуей йому дали можливість не працювати, дали можливість жити на віллі і присвячувати свій час написанню. І, звичайно, йому це набагато легше так творити, ніж
наприклад, якась жінка, яка має дітей і мусить працювати, щоб їх прогодувати. Ось, і ще й вечорами пише книжки, такі приклади також є. Він каже, що і стать важлива, що жінка тяжче. І зразу переходить до іншого розділу, ось, chapter 2, resilience – це стійкість. Стійкість до цих от впливів довколишнього середовища, обставин, які на нас впливають. Деякі при не дуже хороших обставинах опускають руки, а деякі навпаки мають цю resilience, що вони встають і протистоять умовам, навіть стають сильніші через це. Ось, ну, дуже у нього на першому і на другому місці бачите оці от пункти. Робоча етика і стійкість. Потім наступне йде chapter 3 – originality. Оригінальність. Ну, тут не треба щось пояснювати. Childlike imagination – chapter 4. Уява, imagination, childlike, така як дитяча, ну зовсім необмежена уява. Chapter 5, insatiable curiosity, ненаситна цікавість. Також дуже важливий пункт, на мою думку, коли ти не сприймаєш як даність, а запитуєш себе, чому це так. Це так і в коли ви вивчаєте мову. Багато речей можна пояснити, і тоді вони краще запам'ятовуються. Ось, але треба питати себе самого, зупиняти, питати, а чому це тут так? А чому це так по-інакшому? Ось, це було, значить, ми зупинались на insatiable curiosity. Наступне, chapter 6, passion – це пристрасть, що ваше серце горить для чогось. Ну, тобто, в якійсь справі. Chapter 7 – Creative Maladjustment. Творче... Як же це навіть перекласти? Невідповідність. Maladjustment. І just – це вас кудись в якусь от групу поставити до якоїсь течії, а це maladjustment, що не можна вас нікуди приєднати, ні в яку групу. І це там не так, і це там не так. Тобто по-творчому ви якось ні в яку течію, ні в який напрямок не впадаєте, не підписуєтесь, не вписуєтесь ні в які рамки. Ось він каже, оця свобода думання і... оригінальність, знову ж таки, перекликається з оригінальністю. Ось, creative maladjustment. Що ви в те, що вже існуєте, якось не вписуєтеся. Потім наступне, chapter 8. Rebelliousness. Це непокірність, таке революціонерство. Вам сказали, що ви не підходите. Ну і що? Ви далі продовжуєте своє робити. Він показував приклад, здається, Сезана, який художник. Ось. Він посилав свої роботи 20 років по галереям, і йому 20 років приходили відмови. Ви можете собі уявити, 20 років. І він це не опустив руки, а далі це робив. Це також перекликається з оцим resilience, що ти є стійкий до чогось. І все рівно він робив свою справу так, як він вважав, що це має бути. Можливо, якби він робив щось інше, те, що було тоді в моді, можливо, він би отримав швидше якесь можливість виставку зробити. Але... він так не робив і врешті заснував свою школу. Ось, і тому rebelliousness – це таке непокірність, революціонерство, незламність. Йдемо далі. Chapter 9 – cross-border thinking. Це таке транскордонне мислення, що ви не мислите в одному напрямку, але залучаєте з різних сфер думки, ідеї вам приходять. Ось. Тому він каже в цьому розділі, що якщо ви хочете дитину виховати, щоб в неї були хороші передумови для того, щоб стати генієм, інше питання, чи вам важливо, ну як, чи потрібно ставати генієм. Це не дуже щасливі люди.
Ось, але він каже, що дітей тоді треба різносторонньо розвивати. Не з 3 років в тільки в одному напрямку, тоді вони будуть хорошими виконавцями. Але для того, щоб стати генієм, треба творити. Ось, і для того, щоб творити, треба бути різносторонньо розвинутим. Ось, це cross-border thinking, транскордонне мислення. Contrarian action – це таке дії, action – це дії, ось, а contrarian – це наперекір ви дієте. Вам одне говорять, а ви інше. Це, знову ж таки, перекладається з цим rebelliousness, originality і так далі, з іншими розділами. Preparation – підготовка. І терпіння, підготовка, терпіння – це також перекладається з work ethic, що, можливо, не все досягається дуже швидко. Можливо, шлях буде довгим, такий, як був у Сезана, 20 років. Relaxation – вміння розслаблятися. Багато ідей приходять до відомих людей, коли вони розслабляються. Ідуть на прогулянку, на рибалку, ось, ну і так далі. Тобто вміти не тільки працювати, як work ethic, але й вміти розслабитися, тому що без розслаблення буде постійна напруга, і колись ми зламаємося. І останнє – це concentration, концентрування на якісь задачі. Тобто, це вже я би, це, і він це вже коли в дорослому віці, ось, тоді ви концентруєтесь на якомусь творі, на якомусь напрямку і розвиваєте його. Не зразу опускаєте руки, коли бачите, що щось не виходить, а концентруєтесь на одному, встаєте і робите далі. Ось, бачите, по ідеям багато що перекликається, але я вам все-таки раджу прочитати книжку. Надзвичайно цікаво, такі мотивуючі приклади, там, історії життя багатьох відомих людей. Надзвичайно цікаво. In addition, в додаток, throughout these chapters I offer practical insights about genius such as these. In addition, в додаток, throughout these chapters, через всі, throughout, це значить, що у всіх розділах, these, цих розділах, ось, які ми мали, I offer practical insight, я пропоную практичні ідеї, практичні погляди, ось. Insight – це висновки, от ми щось вивчали, і нам таке прийшло просвітлення, і ми вже це знаємо, це от insight. About genius such as this. Insight, значить, ці от висновки про геніальність, такі як оці. І він каже свої основні інтелектуальні висновки зі свого дослідження. IQ mentors and Ivy League educations are greatly overrated. Вчителі, IQ mentors and Ivy League educations. IQ, тобто яке у вас IQ? Вроджене воно вважається. Отже, це є greatly overrated, в великому обсязі переоцінене. Ось, ваше IQ. Тобто можна добитися великих результатів, якщо у вас і не дуже велике IQ. І він дає багато прикладів геніальних людей з досить порівняно низьким IQ. І також дає багато... Ну, в Америці існує клуб людей, яких приймають з IQ більше 130. І з цих людей також там одиниці, які мають дуже великі якісь досягнення. Ось. Тому він каже, IQ саме, який у вас результат цього тесту, greatly overrated, надзвичайно переоцінено. Mentors, вчителі, переоцінені. Якщо є бажання, можна і, так би мовити, і без вчителя, і самому. Він також дає багато прикладів відомих людей, які досягли якихось результатів, розвиваючи свої здібності у своєму напрямку, як вони думали правильно,
не йшли за вчителями. And Ivy League Educations. Ну, Ivy League, ви знаєте, дуже престижна, престижні освіти. Are greatly overrated. Знову ж таки, є надзвичайно переоціненими. No matter how gifted your child is, you do him or her no favor by treating him or her like a prodigy. No matter, не грає ролі, how gifted, яким обдарованим є, is your child, ваша дитина. You do him or her, ви робите йому або їй no favor, ніякої послуги, by treating him через те, що ставитися, поводитися, ставитися до нього, him or her, або до неї, like a prodigy, як до вундеркінда. Тобто треба, це не потрібно робити. Читаємо далі. The best way to have a brilliant insight is to engage in creative relaxation. Go for a walk, take a shower, or get a good night's sleep with pen and paper by the bed. Те, що я якраз сказала, що найкращий шлях мати, отримати такий надзвичайне просвітлення, якусь ідею, щоб до вас прийшла. A brilliant insight. Надзвичайну ідею є to engage in creative relaxation. Зайнятися креативним, тобто творчим відпочинком. But to engage, також, до речі, одружитись, заручитися і так далі. І залучити себе в творчий відпочинок. Go for a walk. Піти на прогулянку, take a shower, прийняти душ, get a good night's sleep, або добре виспатися, отримати a good night's sleep, хороший нічний сон, with pen and paper by the bed, з ручкою і папером біля вашого ліжка, біля ліжка. To be more productive, adopt a daily ritual for work. Щоб бути більш продуктивним, adopt, прийміть, денний ритуал для роботи. Тобто починайте роботу однаково для того, щоб настроїтися добре на роботу. І ви тоді будете більш продуктивними. Я, наприклад, починаю свій день завжди з кави. Досить тривіально, але це навіть не так. Коли приходжу зранку до школи, відкриваю вікна, не залежить, щоб це було, весна, літо, зима, осінь, провітрюю абсолютно класну кімнату. Поки класна кімната провітрюється, я йду пити каву. Це мій, так би мовити, ритуал початку робочого дня. Ага, ще перед тим гуляю з собакою зранку. Дивлюся краєвиди, часом слухаю новини, з часом щось інше. І ви собі придумаєте щось таке, що вас настроїть на хороший, дасть вам такий хороший настрій і творчий. До речі, я читала, що багато відомих людей займаються музикою, тому що це гармонізує роботу наших півкуль. Ось зранку, перед початком робочого дня. Ну, дивіться, як вам краще. Спробуйте різні речі. To improve your chances of being a genius, move to a metropolis or university town. Щоб збільшити ваші шанси буття генієм, переїдьте до мегаполісу або до університетського містечка. Вони дають більше можливостей, і у вас, окрім того спілкування, ви знаходитесь в тому середовищі. Знаєте, я кажу, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Ну, це от так. Середовище впливає на нас, звичайно, впливає. Якщо ми бачимо, що всі навколо читають, вчаться, ходять на якісь виставки, концерти, ми собі кажемо, давайте ми також підемо. Я що гірше, і так робимо. І це якраз ця енергія, вона захоплює. Ось. Але, звичайно, нічого немає неможливого. Можна стати генієм і в селі.
To live longer, find your passion. Щоб жити довше, знайдіть своє захоплення, тому що якщо є захоплення, то працювати легше. Finally, take heart, because it is never too late to be creative. For every youthful Mozart, there is an aged 30. For every precocious Picasso, a grandma Moses. Зрештою, take heart, це так як, не знаю, як це сказати, втіштеся, take heart, втіштеся, або, ну так, станьте, думайте більш оптимістично, я вам даю якось розрадьтеся, радуйтеся, finally, радуйтеся, тому що, because, тому що, it is never too late to be creative. Це є ніколи занадто пізно. Тобто ніколи не пізно. Англійці кажуть, це є ніколи занадто пізно. Тільки один раз ми щось заперечуємо. Ніколи занадто пізно to be creative, бути креативним, бути творчим. For every youthful Mozart, на кожного повного молодості, молодого Моцарта, there is an aged 30. Існує, there is, така дуже гарна фраза, яка часто вживається, існує, є, ось, aged, пристарілий, Верді. For every precocious Picasso, на кожного, це такий скоростиглий, дитина, яка рано розвиває свої здібності, ось, Picasso, здається, вже в 9 років був відомим, precocious Picasso, there is a grandma Moses. Існує grandma Moses. Це американська художниця, яка почала малювати, коли їй було 75. І стала дуже відомою. Ну, ось погугліть, побачите. Надзвичайна також історія. Тобто можна почати і дитиною, як Пікассо, а можна і як grandma Moses. В 75 почати малювати. Ніколи не пізно. Якщо ваше серце до цього лежить, не пізно, не пізно почати вивчати мову в 30, 40, 50 і 60. Ми з вами просто в дорослому віці, ми маємо інші переваги перед дітьми. І ми, звичайно, маємо інші недоліки перед дітьми, так би мовити. Але не пізно ніколи. Читаємо далі. In the end, reading this book likely won't make you a genius. In the end, врешті-решт, це означає. Не в кінці, а врешті-решт. Reading this book, читання цієї книжки, likely won't make you a genius. Напевно, не буде робити вас генієм. It will, however, it, це книжка, в англійській все, it, крім того, що має якісь статеві органи. It will, вона буде, проте, force you to think about how you lead your life, raise your children, choose the schools they attend, allocate your time and money, vote in democratic elections, and most important, how to be creative. Ось, вона буде, проте, змусити, тобто змусить вас думати про як ви ведете своє життя, про те, як ви ведете своє життя, як ви виховуєте, вирощуєте, raised, більш так вирощувати, ваших дітей. Choose the schools they attend. Як ви вибираєте школи, які вони відвідують. Allocate your time and money. Розподіляти ваш час і гроші. Vote in democratic elections. Як ви голосуєте? Ну, книжка заставить вас думати. Force you to think. Як ви голосуєте? Vote in democratic elections. В демократичних виборах. And most important. І найважливіше. Бачите, якщо у нас слово довгеньке, то ми найвищу ступінь порівняння робимо з most. More and most. А якщо коротке слово, то ER додаємо в кінці. Most important, найважливіше, how to be creative, як бути креативним, як бути творчим.
Unlocking the habit of genius has changed me in my view of the world. Відкриття цих звичок геніальності або генія змінило мене. Has changed me. Чому has changed, це у нас present perfect? Тому що життя автора ще не закінчилось. І це значить від минулого до зараз. Він ще не мертвий, воно і далі його ще змінює. Has changed me in my view of the world. І мій погляд світу, тобто мій світогляд. Perhaps a careful reading of this book will change you as well. Можливо, уважне читання цієї книжки буде змінювати вас також, тобто змінить вас також. Ось така надихаюча книжка, раджу вам її прочитати. Якщо вона є перекладена українською, я не шукала, не гуглила. Спробуйте, можливо, вже є книжка, у 20-му році вийшла. Ось, ну а так, зрештою, я вам бажаю гарного, натхненного літа, хороших канікулів, релаксейшн і до наступних зустрічей. Щасливо, па-па!